9 година. Події на часі. Мене звати Аліна Ященко. І до новин Донбасу. У Слов'янську після падіння з 7-го поверху загинув 4-річний хлопчик, повідомляє прес-служба Слов'янського відділу поліції. Сталося це 15 серпня близько 4-ї вечора у мікрорайоні Артема. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Олімпійській почули звук падіння та побачили, що під вікнами лежить дитина. З дорослих вдома нікого не було. У приміщенні були відчинені вікна, балкону та кухні. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією вбивство з приміткою нещасний випадок. Неподалік від села Нове Лиманського району правоохоронці затримали 3 чоловіків, які незаконно пилили дерева. Вони намагалися пояснити, що на вирубку лісу дозвіл є, але підтвердження їх словам не знайшли. На це фото Слов'янського відділу поліції бачимо, що прибули чоловіки на вантажному автомобілі ГАЗ, у них були вилучені бензопили та деревина. За вказаним фактом розпочато досудове розслідування, чоловікам загрожує обмеження волі або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Про події АТО у формі сучасних міфів. Такий жанр обрав для своєї нової книжки криворізький письменник Микола Скиба. Казки для дорослих дітей – вже його 5-та збірка. Кожен народ творив свій міф. Міф – свою історію. І це певне переосмислення на рівні літератури. Це те, що потрібно. Ці твори, вони фактично вони стилізовані, певно, під фольклор, так мені здалося, і вони близькі. Ми повинні бути не тільки учасниками подій, а й творцями нової української міфології. Два народи в світі складаються тільки з героїв. Це греки, ви ж епоси їхні всякі вчили, і українці, які відповідають слава героям. Прототипами казкових героїв стали реальні захисники, які пройшли Іловайськ та Дебальцеве. І тоді нам вибирає Данило Терехона найвищого, і ловить за крила посланців Всевишнього, маленькі і великі тучки, він їх ручить, і на промзону. Сороковку розформувати хотів, а це несправедливо. Вони навіть поразкою під Дебальцевим заклали підмурівок майбутнім перемогам. У мене є правда, але не вигадка. Ну і з іншого боку, документами не підтверджено. На цьому ми на все. Більше новин о 14-й годині та на нашій сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з подіями за номером на екрані. Бажаю вам гарного дня та наснаги у нових починаннях. До зустрічі!